чтобы они не крали, чтобы они были более чисті з нашим народом. Побажання виглядало б таким чином, щоб вони були чесні, по-перше, перед собою і перед людьми, які їх вибирали. І по можливості виконували те, що обіцяли людям. Розуму побільше і правильних рішень. Щоб вони працювали без вихідних. І просто, щоб вони працювали, тому що зараз все це виглядає, ніби вони в пісочниці бавляться. Совісті, совісті і ще раз совісті. Дякую. Взагалі, найголовніше, я їм хочу пожелати совісті, чесно. Щоб вони були більш принциповими і більше толку було з ними. Пусть обезьянка научить їх мудрості, порядочності. Я наступному році бажаю всім, звісно ж, мирного неба над головами нашими. Щастя, здоров'я, благополуччя. Жити, як їхній народ.